Площа в центрі міста навпроти будинку культури. На прапорах – траурні стрічки. Біля входу збираються люди. О 12-й виносять труну. Священик відспівує бійця. Вікою, побокой Боже, раба твоєго і вчини його в раю, великий святий. Починається прощання з загиблим. Присутні – це знайомі, рідні Артема, військові. Поклавши квіти, вишукуються у живий коридор. Стоять на одному коліні. Труну проносять крізь нього. Траурна процесія починає рухатись проспектом Незалежності. Поліцейські нарахували близько 250 присутніх. В супроводі правоохоронців під акомпанемент військового оркестру загиблого провозять вулицею рідного міста. На кладовище священик читає останню молитву. Єдиний чоловік Олю, обець славу чиси. Лунає гімн та залпи почесного караулу. Військовослужбовець 36-ї окремої бригади морської піхоти загинув під час виконання завдань в зоні проведення операції об'єднаних сил під час обстрілу противника. Зазнав поранень, які несумісні з життям. Військовослужбовець боровся за допомогою медиків 7 годин, але не вийшло. Загиблий Артем Козій служив на посаді помічника гранатометника. Контракт підписав у липні 2020 року. Познайомився з Артемом роки 2 тому. Був душею компанії, завжди веселий, ніколи завжди допомагав, якщо потрібно було. Переписувалися, коли був, часу не було телефонувати. Переписувався, коли сказав, що як прийде, то обов'язково підемо і святкуємо нашу перемогу. І дуже жалко, і з відчуттями і приймають його батьки. Буду пам'ятати, герої не вмирають. У вересні Артему Козію мало виповнитись 19 років. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.